Вітаю вас, мої любі друзі, на каналі Ukrainian Metal Universe. І сьогодні у нас буде невеличке відео про мій кастом бас Lunatico. Якщо ви пам'ятаєте, півроку тому назад на MP28 виходив огляд, де я показував, розказував, як він був зроблений і все таке. Так ось, MP28 переробили мені на Lunatico Bass. Зараз вам покажу характеристики Lunatico Bass, а потім процес перетворення MP28 цю красуню. А після цього буде невеличке інтерв'ю з майстром Євгеном, який розповість нам багато цікавого. А вже насамприкінець ви почуєте саунд баса в умовах майстерні. Вітаю вас всіх, ми знову в гостях у Євгена Жика Кастом в майстерні. І сьогодні ми будемо розмовляти про мій кастом бас, який він переробив. Всім привіт. Євген, як справи? Як справи? Слава Богу, що ми бачимо один одного. Так, так. Не дивлячись на те, що, як казати, відбувається в нашій країні. Ну, вже те, і якщо є такі часи, значить, мусимо пройти. Так, так, так. Куди ж ми дінемось, правильно? Однозначно. Євген, розповіси, будь ласка, як ти докотився до того, що ти знову працюєш з моїм басом, переробляєш? Ну, так це ж не моя вина, це ж твоя вина. Ти так, ти ж захотів. В принципі, як казати, пропозиція, може, була і з моєї сторони, я вже не пам'ятаю, що, можливо, як казати, і з того пінька, то, що було, може получитися отакий от чудовий, красивий інструмент. Так, і так. І по звучанню ви почуєте, як він так, звучить. Так, все буде, буде. Ви не переживайте, ви почуєте, як цей бас дуже потужно звучить. Наскільки я пам'ятаю, я просто хотів його просто привести в робоче положення, состояння, як говориться. Але Євген мені запропонував його довести до от супер абсолюта, щоб гітара максимум, щоб гітара пройшла, як це правильно сказати, і огонь, і метал, і все, щоб вона мала нове життя.
Вот. Так, це переродження таке. Переродження. Тобто Євген, можна сказати, що мене підвів до того, щоб ми їй дали нове життя та переродження. І я дуже йому вдячний за це, тому що ну, я не хотів, я думав, що окей, є мономанія бас, є крутий інструмент, більш мені нічого не треба, а це просто привести в робочі положення, состояння і дата там може бути у батьків повісити. Ти хотів повісити, так. Да. Ти не хотів взагалі просто повісити на стінку, щоб він висів. Так, да, як знаєте, як будто три черевички, які там можна якісь, які можна якось там витягувати, там піти в ліс чи куди то ще. А тут Євген проробив таку потужну роботу, що це ну знову можна сказати. Не варто вішати. Тобто, знову люкс, варто грати. Варто грати. Знову люкс інструмент. Тобто, в мене зараз виходить два люкс інструмента, тобто кастома. Мономанія бас і Лунатіка бас. Тобто, це зовсім якась фантастика, ну, для мене. Чим можемо, тим допоможемо. А якщо не можемо, тоді вибачайте. Ну, як кажуть, я волшебник чи називаю. Чарівник, да? Чарівник. А як в цій казці було сказано, коли сказав, ти волшебник? Ні, я не волшебник, я тільки вчусь. Так, я вчусь, я постійно вчусь. І ми бачимо результат твоєї магії на моїй бас-гітарі. Євген, розповіси, які процеси ти робив з ним? Як казати, магії тут немає, хоча, як казати, енергетика людини, вона впливає теж на процес. Сама велика магія, як я вже повторююся, на декількох інтерв'ю казав, магія – це любов до твоєї роботи, яку ти робиш. Якщо ти вкладуєш любов до своєї роботи, до інструменту, воно тоді і легше виходить результат. І замовник відчуває кінцевий результат, що він покращився. А це вплив, це, як казати, ніякого мошенничества, це всього лише ловкость рук, да? І кажуть. Ну, ми що зробили? Ми зняли краску стару із нього. Тут було тремоло. Ми фіксовані, поклали бріч, зробили струни сквозь деку. Поклали, да, поклали активну електроніку з відсічкою, врізали канти. Вони тут. Да, стало дуже гарніше, набагато стало гарніше, цікавіше. По фотографіях буде видно. Змінили профіль грифу, зробили чуть тонше, чуть, як казати, удобніший. Ми зробили виріз, такого тут не було вирізу, щоб, ну, вже, як казати, пузо росте, треба. Так, щоб маса. Як казати, наклеїли шпон. Корінь тополя, він дуже гарно виглядає. Так, пористо так. Зробили малюнок. Фрезеровка, навіть, можна сказати, клеймо орденів ягуарів. Да. Татуїровка на гітарі вийшла. Да. Я вже собі більш не можу нові робити, то вже роблю на бас-гітарі. Євген, а чи стикався ти з якимись труднощами, коли ти переробляв бас? Ну, єдине, що було, це коли наклеюєш шпон топ. Ну, мішає, тому що коли робиш з нуля гітару, вони просто лист наклеюються. А тут треба було точно вирізати, підігнати, і потім врізка кантів. Казати, легше, коли в тебе пряма накладка, ти просто тут треба було ще вирізати. Це все вирізати треба було підганяти. Ну, казати, чарівник і чарівник, результат на лице, як казати. Любі труднощі можна побороти. Так. Бороти, як казати, головне робити все в спокої, не спішити, і рішення любих труднощів вони приходять. Так, це була наша взаємодія, можна сказати, така духовна, ментальна, і тому інструмент дуже добре получився. А коли ти почав переробку бас-гітари? Так як я згадую, це було місяць назад. Перша фотографія, вона вийшла у нас 31-го. Серпня. 31 серпня у нас зараз. День розумізма. А у нас зараз перше що? Жовтня. Перше жовтня, так. Ну, якраз місяць прийшлося на те, щоб
і казати, получилася така красота. Тому, що було і що стало. Тому, пані і панове, якщо у вас є бажання зробити собі нову кастом гітару, або зробити переродження, або якийсь ремонт, будь ласка, звертайтесь до Євгена JK Custom. Всі посилання я залишу в описі, і тому звертайтесь. А ну а зараз ви побачите, як звучить бас-гітара, як можна сказати, в комнатних умовах. Я вам кажу від чистого серця, що я дуже-дуже задоволений цим новим басом. Якщо пам'ятаєте, така була телепрограма «Тачка на прокачку» з екзібітом, а у нас получився бас на прокачку. Тільки замість екзібіта у нас Євген JK Custom, АК Wizard. Ну а що ж, на що нам той екзібіт, якщо є Євген? Ще раз вам нагадаю, якщо вам потрібен ексклюзивний інструмент на замовлення, або якийсь ремонт, або на прокачку інструмент, так звертайтесь до Євгена. Всі посилання будуть в описі. Це вже мій другий інструмент від руки Євгена, і я в шаленому захваті. Всім щиро дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставимо лайк. Ну а також не забуваємо підписуватися на канал, і всі найкращі посилання для вас ви знайдете в описі. До нових зустрічей, друзі!